На обході міста Лубни на автомобільній дорозі М03 Київ-Харків розпочалася реконструкція. Востаннє дорожні роботи проводилися 6 років тому. З 2012 року, коли закінчилось Євро-2012, не було фінансування на цю дорогу. З цього року нам виділені кошти на проведення цих робіт. Ми вже їх розпочали. І до кінця цього року ці роботи будуть завершені. Вже виділено 800 мільйонів гривень. До кінця року за наявності коштів реконструкція обходу Лубен буде завершена. Всього відремонтують 10 кілометрів автошляху. Участок кілометр 197-202. Це саме цей участок. Також проводяться роботи 202-207 і 207-210. На цьому участку провели роботи по повторному ресайклінгу. На даний момент производиться укладка мелкозернистого асфальтобетону. Спеціально для цього об'єкту підрядник придбав новий асфальтоукладач. Він може охопити 13 метрів проїзної частини. Після вирівнюючого буде укладено ще 3 шари асфальтобетону. А саме, крупнозернистий пористий асфальтобетон товщиною 10 см, щільний асфальтобетон товщиною 10 см та щебенево-мастиковий асфальтобетон товщиною 5 см. В рамках реконструкції автодороги буде збудовано і лівий проїзд мосту через річку Сула. Зараз триває демонтаж застарілих конструкцій. Буде два проїзда по 3 метри 75 сантиметрів, але буде поуже обочина. Тобто не 2 плюс 1, а поменше. Зекономили на обочині, зекономили на ширині тротуарів, щоб влізти в габарити існуючих фундаментів. Ремонтні роботи з реконструкції обходу міста Лубни за наявності фінансування планують закінчити в кінці 2018 року.